Знущання над птахами. В одному із запорізьких супермаркетів охоронець відстрілював горобців із пневматичної зброї. Чи порушив чоловік закон, з'ясували наші кореспонденти. Світини чоловіка з пневматичною рушницею облетіли сторінки запорізьких користувачів інтернету. Охоронець супермаркету незадовго до його закриття полює на птахів у крамниці. Такі дії неабияк обурили людей. Ні, не так повинно бути. Як-то по-другому. Причини таких дій охоронця спробували дізнатися в супермаркеті. Там кого-то так позвати, чи як? Хто стріляв? Без поняття. Вони вже зайшли, знімають. Да. Поки намагаємося порахувати птахів, які літають у торговельному залі, з'являється керівництво. Наразі ніяких коментарів, вибачайте. До побачення. Та вже за кілька хвилин жінка повертається. Я ще раз перепрошую вашої уваги. На даний момент стосовно інциденту по відстрілу горобців проводиться службове розбирательство. Ну, це наші внутрішні справи. Я думаю, що будемо вирішувати, буде керівництво вирішувати, що буде загрожувати охоронцям. Керівництво запевняє, їм прикро за вчинок співробітника. Утім, як планують витурити птахів із магазину, не пояснили. А наша група помітила на полицях невідому речовину в пластикових ємностях. Ні, це не отрута і не корм для горобців. Ми, звісно ж, не прикормлюємо їх в магазині. У головному управлінні Держпродспоживслужби в Запорізькій області наголосили, птахи в крамницях – це небезпечно. Вони можуть розносити інфекції. Кажуть, їх треба відловлювати спецзасобами. Травити і відстрілювати птахів категорично заборонено в таких закладах. А тим більше, що це супермаркет. Це стосується не тільки птиці. Якщо це йде відстріл, то ви самі розумієте, що можуть бути і рикошети, і таке інше. І, тобто, і може становити загрозу для життя і здоров'я людини. За такі дії, кажуть у відомстві, до відповідальності можна притягти не тільки стрільця, а й керівництво закладу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.